Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого, несотвореного, перше всіх віків, світло від світла Бога, істинно від Бога. Через нього все сталося. Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов. І тіло прийняв від Духа Святого, від Діви Марії стався людиною. За нас при потіській владі страждав, помер і був похований. І в третій день воскрес, як було написано. І вознісся на небо і сидить праворуч Отця. Живих і мертвих, його же царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа вживляючи, що від Отця походить. Йому з Отцем і Сином однаковий поклінь, однакова слава, він говорив через пророк. Соборною апостольською церкву визнай одне хрещення, відпущення гріхів, чекай воскресіння мертвих і життя будучого.